Скажіть нам, будь ласка, скільки було покупців при проведенні прилюдних торгів? Ваша честь, при проведенні прилюдних торгів було зареєстровано 4. Скільки було зареєстровано? 4 чоловіки було зареєстровано. Просто скільки осіб брало участь в торгах? Безпосередньо брало участь в торгах Смоковича Віра Макаєва, особі Кириченко. І всі інші, тобто Костецький Володимир Миколайович, Чирук Павло Павлович, Антонів Павло Лукіч. Костецький, Чирук, Антонів, Антонів, що вони? Вони були присутні при людних торгах безпосередньо, хоча вони так само, ними були сплачені гарантійні внески. Тобто, на мою думку, вони були зареєстровані, реєстрація на людних торгах відбувається тільки після сплати гарантійного внеску. На момент, коли приймалися перші судові рішення, нам було сплачено, це до 2008 року, десь близько, трошки більше третини гривень. На сьогодні? Який борг на сьогодні? На сьогодні борг, я не можу сказати, ваша честь, оскільки є вже накручена пеня. Накручується, так? Так, накручується пеня. Але якщо брати... Так, будь ласка, ви вирішували якісь питання щодо з банком, щодо реструктуризації, щодо умовитися з ними, і що не йшли вам на зустріч? Не раз. Це було три рази, коли ми пробували реструктуризувати борг. Перше, в зв'язку з скачком долара майже вдвічі в 2008 році. Банк не пішов нам на зустріч, але навіть після цього ми ще вносили кошти. Ну, такі, які ми могли вносити. Справа в тому, що ці торги державний банк проводив з врахуванням вимог закону України про іпотеку, але виконувалося рішення не про звернення стягнення іпотеки, а про стягнення боргу. За таких обставин державний виконавець не мав права самовільно змінювати спосіб виконання рішення і передбачувати його на сторону стягнення на предмет іпотеки. З цього приводу є як судова практика Верховного суду, так ось переді мною є ухвала Вищого спеціалізованого суду від 24 вересня 2014 року, прийнята в тому числі шановним Дмитром Дмитровичем, Сергієм Федоровичем і Вірою Анатоліївною, де чітко зазначено, що норми закону України про іпотеку не підлягають застосування в випадках, коли виконується рішення про стягнення боргу. Андрій суддя Тутуненко, перепрошую, що згадує його суддівській постаці, але його користуючись своїм імунітетом та недоторканністю, просто не пускав Ольгу Юрівну в її житло. Я вас особисто викликав, оскільки о 8 годині незнайомі мені люди окуповані дану територію. І вважає колишній власник, Таран Ольга Ілівна, що вона є власником даного будинку. Всім давно-давним відомо, що даний будинок було реалізовано державою, наголошую, в особі другого відділу ДВС за борги безпосередньо Бортнюка Андрія Володимировича, який банкувальний взяв 150 тисяч доларів. Таран Ольга Ілівна виступила в даному випадку майновим поручителем. В іпотеку передала будинок даний і земельну ділянку. Даний будинок і земельна ділянка були придбані безпосередньо на торгах, які проводило спеціалізоване підприємство «Юстиція» 16 листопада 2011 року. І даний будинок було придбано Смокович Віра Макарівна. Зараз дана особа знаходиться і проживає в цьому будинку. Скажіть, будь ласка, ця Смокович, це хто для вас? Це мати моєї дружини. Вона зараз знаходиться в даному... Тепер, дівчата, я не знаю, який документ показав вам пан Кокуненко, але 24 лютого 2015 року брали витяг. І згідно цього витягу власником будинку є Таран Ольга Ілівна. Смокович Віра Макарівна програла суди про визнання торгів недійсними. Є два рішення судів, як місцевого, так і апеляційного, про те, що торги прилюдні, на яких продано цей будинок, визнано недійсними. Пан Ковтуненко в судових засіданнях неодноразово стверджував, що він не має жодного відношення до даного будинку. Тим не менше, як ми можемо спостерігати ситуацію, він має пряме відношення до даного будинку. Ні в пана Ковтуненко, ні в будь-яких інших людей, які тут знаходяться, немає жодного документу, який би підтверджував право їх тут перебувати. Колегія суддів, касаційні скарги публічного акціонерного товариства «Райфайзен Банк Авай», Смокович Віри Макарівни, відділу Державної виконавчої служби Луцького районного управління юстиції задовольнили частково рішення апеляційного суду Волинської області від 2 лютого 2015 року скасувало і справу направило на новий розгляд до суду апеляційної інстанції для з'ясування фактичних обставин, від яких залежить правильне рішення.
рішення спору. Суд повинен своєму рішенню дати належну правову оцінку. Яка відмінність між актом, де 4 продавці, між протоколом, де покупці, між протоколом, де один покупець? Незважаючи на те, що під час проведення торгів було допущено чималу кількість порушень, суд, Вищий спеціалізований суд України, звернув увагу на одну єдину невідповідність в кількості учасників, які брали участь в торгах. Як стверджує сторона нашого опонента, їх було четверо. Ми ж вважаємо, що їх був лише один учасник. І із-за цього одного моменту, якщо вірити тому, що прозвучало в судовому засіданні, Вищий спеціалізований суд направив справу на новий розгляд до суду апеляційної інстанції. Ми будемо повертатися, напевно, вже третє. Вищий спеціалізований суд, який ніяк не визначиться своєю позицією.